Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День» і я, її ведучий Кирило Поліщук. У Кропивницькому стартував ювілейний 50-й фестиваль «Вересневі самоцвіти», який триватиме з 23 по 27 вересня. Цього року фестиваль трохи оновив дизайн та концепцію, наприклад, свою айдентику та оновлену назву «Верестфест», яка іде поруч із «Вересневі самоцвіти». Проте це все той самий фестиваль. Він так само залишається наймасштабнішим театральним фестивалем, театральною подією не тільки нашого міста, а й, можливо, усієї України. Ну і, звісно ж, зберігає свої традиції. Ми також зберігаємо свої традиції. У нас сьогодні виїзна студія, в якій ми знаходимося в театрі, де ми будемо сьогодні спілкуватися і весь тиждень будемо продовжувати спілкуватися і говорити про цей фестиваль. Цього року вистави та театралізоване дійство приймають 6 локацій. Це «Хутір Надія», «Ковалівський парк», «Театральна площа», «Обласна філармонія» та «Академічний театр «Ляльок» і «Академічний українсько-музично-драматичний театр» імені Марка Кропивницького, в якому ми зараз знаходимося і в якому зараз наш ефір програми «Радіо День». Сьогодні до нас завітали актори, з якими ми поговоримо, що ж вони для нас привезли, для нашого міста, для нашого фестивалю. З нами Володимир Губанов, актор, заслужений артист України, та Лідія Данильчук, акторка, заслужена артистка України. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо студію, вітаємо глядачів, вітаємо всіх. Ви приїхали представляти Національний центр театрального мистецтва імені Леся Курбаса «Театр у кошику». Взагалі, Володимир, ми поспілкувалися перед тим, ви актор Львівського театру «Воскресіння», і ви вже були у нас в місті, і ви вже презентували вистави, і містяни вже могли бачити вистави. Чи ви, Лідія, вперше в нашому місті, чи бували тут? Ні-ні, я вперше взагалі в своєму житті у такому чудовому місті Кропивницький. І дуже рада, що я можу побачити. Те, що я побачила, мені імпонує. Панує архітектура старовинна, прекрасні дерева, зелені, буяють степ. Дуже гарна атмосфера тут. Поки що мені все подобається. Поки ви починаєте лише знайомитися із нашим містом, ви починаєте лише знайомитися із нашим театральним фестивалем. Пан Володимир, ви вже бували тут, ви вже бували на іншому фестивалі, але презентували такі вистави. Які вистави ви вже показували, за якими виставами вас вже наші містяни можуть впізнавати? Ну, насамперед, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Мені дуже приємно по раз четвертий приїхати в ваше чарівне місто. Тут надзвичайно щира, відкрита публіка. У мене було один момент, пов'язаний з Кропивницьким, це коли я йшов в параді на ходулях. І після параду на ходулях підійшла до мене маленька дівчинка, років 14, з Кропивницького. Сказала, я хочу подарувати вам ваш портрет. Вона намалювала мені в часі ходи портрет, вона плакала, вона хвилювалася, що чи можна, дозволяю я прийняти цей подарунок. Ну, власне, це говорить про людей, щирих, відкритих людей в Кропивницькому, які спраглі до театрального мистецтва, спраглі до чогось щирого, відкритого. А вистави, які ми привозили, це був «Вишневий садок» Антона Чехова, на вулиці ми показували, це був Тарас Шевченко, ми показували, це вулична вистава, це «Іфігенія» в Авлідії, ми працювали, давали цю виставу на головній сцені театру Марка Кропивницького. Це вистава «Глорія», це парад, це дитяча вистава «Розваги для дітей», які ми робили в обідню перерву для дітей, всі діти збирались тут на площі, ми робили такі розваги для дітей, і клоунада була, і ходулі, і джампера, ну, от ось так. Тому дуже приємно, ще раз повторюю, приїхати до Кропивницького, тим паче на такий поважний фестиваль, якому вже сьогодні, нині виповнюється 50 років, це один з найстарших в всій Україні фестивалів, і це дійсно честь для нашого колективу, для театру «У кошику», для мене особисто, для Лідії, взяти участь в цьому поважному фестивалі. А чи бачили ви вистави нашого театру
нашого театру Кропивницького, можливо, на гастролях, коли вони переїздили, чи, можливо, тут у нас? На жаль, ну, я скажу за себе, на жаль, настільки плотний графік, коли ти приїздиш до вашого міста, що не встигаєш себе побачити, тому що локації міняються, перехід, монтування декорації, граєш виставу, розгружаєш декорацію, монтуєш, знову приїздиш. Тому, на жаль, на превеликий жаль, хоча знаємо про ваш театр від мого друга, мого режисера Ярослава Федоришина, якого також знає Кропивницький, це заслужений діяч України, засновник театру «Воскресіння», якого, на жаль, вже немає. Він відійшов, не доживши до 65 років, але він був дуже великим приятелем вашому директору, директору театру Марка Кропивницького, а також головному режисеру. І він багато чого розповідав про цих людей, про колектив, тому що Ярослав Васильович якраз Федоришин бачив вистави цього колективу, бачив, коли був після ремонту театр, і всіх запрошував директорів театрів, коли приїздили після ремонту дивитися театр. Тому ми тільки чули про вистави, які йдуть, наш колектив йдуть на сцені театру Кропивницького від Ярослава Федоришина. Можливо, ось ви завітали до нашого міста, до нашого театру, на фестиваль. Можливо, фестиваль стане ось таким початком знайомства, можливо, із репертуаром також нашого театру. Можливо, буде бажання колись приїхати до нашого міста просто у відпустку, наприклад, і відвідати вистави нашого театру, ну і взагалі познайомитися із нашим містом. Про ваш Національний центр театрального мистецтва імені Леся Курбаса «Театр у кошику». Розкажіть загалом про нього. Ви, Володимире, я вже сказав, що ви з театру «Воскресіння», проте ви берете участь у виставах театру у кошику. Розкажіть про цей театр. Я думаю, що Лідія якраз... Так, прошу. Ну, очевидно, що маю деякі слова про театр казати, тому що театр започаткувала пані Ірина Волицька і Лідія Данильчук. Це було дуже давно, 1997 році. Ми зібралися з пані Іриною Волицькою, ми товаришуємо, і вирішили почати працювати над твором, новелами Василя Стефаника. Я дуже хотіла, мріяла зіграти, втілити новели Василя Стефаника саме в моновиставі. Оскільки я походжу з тих країв стефаниківських, і мені дуже бринить ця мова, це мої сусіди, це мої бабця, цей світ мене не покидав, тобто мені він просто просився, Василь Стефаник, що я повинна його втілити. І ось ми з пані Іриною Волицькою, яка, до речі, у неї монографії по Лесю Курбасу, вона захищалася, в неї була кандидатська, у неї монографія вийшла по Лесю Курбасу, вона театрознавець. Я їй запропонувала бути як режисер в цій виставі. Ну, вона, до речі, поставилася до цього досить серйозно. Каже, я не є режисер, я тільки єдине знаю, як не треба грати. І давай будемо виходити з цієї ситуації. Я буду дивитися, ти будеш пропонувати, і будемо складати виставу. Але я єдине кажу, що я знаю тільки, як не треба грати. Ну і що вам хочу сказати? Пані Ірина Волицька дуже добре знає, обізнана з творчістю Леся Курбаса. Вона його, по-моєму, він її як родич близький. Вона від самих його ранніх стартів аж до його, знаєте, як закінчив Лесь Курбас. Так. Це все в неї викладено, вона тим жила. Ну, менше з тим. І методу Леся Курбаса, яку вона, очевидно, добре володіла нею, вона почала на мені практикувати. Тобто я пішла на таку угоду з пані режисер, і місто було дуже зацікавлене, бо тоді рідко хто працював так би мовити, самостійно, так дискретно. Ми закрилися в театрі і починали це, так би мовити, дійство наше, варити нашу таку цікаву страву. І місто було зацікавлене, що ж вони там роблять. І ось врешті настав день прем'єри. Прем'єра відбулася в 97-му році у червні місяці. Зібралася купа народу. Ну і що я вам хочу сказати? Це була подія.
Направду, місто загудів, просто це був якийсь, ну, це був якийсь прорив. Прорив і в тому, як ми в режисурі, в акторському існуванні. Це був незвичний Стефаник. Це не той такий, ну, супер-гіперреалізм. Його не можна було б грати в реалістичних, ну, в реалістичному театрі. І пані режисер, віддати їй належне, ми знайшли цікавий свій хід до цієї вистави. Ця вистава називається «Білі мотилі, плетені ланцюги» за новелами і листами Василя Стефаника. Ця вистава до цих пір у нас існує в репертуарі. Вона і досі користується досі існує. Успіхом. Ви знаєте, в нашій виставі всі довго живуть. І це, уявіть, скільки виставі вже, 97-й, це вже 23-й рік. І хочу сказати, що ця вистава побувала, буквально на наступний рік були Дні французької культури в Дні української культури у Франції. Це ще було давно-давно, 98-й рік. І французи приїжджали на відбір дивитися українські театри. І хочу вам сказати, що вони нашу виставу вибрали. І ми представляли українське театральне мистецтво у Парижі. Ось ви починали зі Стефаника, у вас була така методика Леся Курбаса. Чи ось за ці 23 роки змінився підхід до того, як ваш театр обирає собі і репертуар, і до того, як втілюються ці вистави? Ні, ну, в залежності від репертуару. Звичайно, що вносилися певні корективи. Другою виставою було «Украдене щастя» Івана Франка. Ось пан Володимир, мій партнер, він у нас в виставі зіграв роль Михайла Гурмана. До речі, вистава до цих пір іде. Бо вистава «Украдене щастя» вийшла буквально через рік після Стефаника. Там були певні корективи. Ну, я скажу глядачам, що на сцені білий ляний половик і три барабани «Украдене щастя». І Бартка. Бартка – це сокирка така, яка… Топірець така, видовжена. Взагалі це вони, це гуцули, бойки, ну, завжди чоловіки мають. Це, до речі, і зброя. Ну, якщо ви пам'ятаєте в «Украденому щасті», Микола, чоловік Анни, вбиває Михайла тим самим топірцем. Ось і таким чином ми пішли, це теж була цікава робота, ми їздили у то село Лолин, де відбувалася подія «Украденого щастя». Кохана Івана Франка Ольга Рошкевич, вона, у них була велика приязнь між Ольгою і Іваном Франком, і вона властиво йому продиктувала цей сюжет, бо там була Коломийка, яка оспівувала ці відносини цих Анни, Миколи і Михайла. І Франко написав п'єсу «Украдене щастя». Так що ми, бачите, тримаємося українського класичного репертуару в модерновому звучанні. З яким репертуаром приїхали до нас на «Вересневі самоцвіти»? Ви привезли дві вистави. Так. Розкажіть про них. Ми привезли дві вистави. Мали намір привезти виставу «Украдене щастя», але актор, який грає роль Миколи, він актор театру Марії Зіньковецької, у нього в репертуарі стояла вистава, де він незамінимий. І ми привезли іншу виставу, але у нас вистави всі рівноцінно художньо якісні, і ми їх всіх любимо. Зокрема, сьогодні буде Шекспір. Це за хроніками Річарда III. Вистава називається «Річард після Річарда». Це моновистава. У нас незмінний режисер, пані Ірина Волицька, незмінний режисер. Ось це, я так вважаю, що зараз наступив час хронік Шекспіра. Шекспір іноді комедії переважаються, а зараз настав час хронік, такий час. І ось про другу виставу, я думаю, розкаже Володимир. Так, в другій виставі ви граєте вдвох. Вдвох, так. Так, в другій виставі вистава під назвою «Я йду, Христе». Виставу написав, не виставу, а це як іде у нас? Текст. Текст написав Григор Лужницький, який приятелював з родиною Шептицьких.
І деякий час, довгий час люди думали навіть, що це дійсно таке відбувалося в цій священній родині. Ну, потім зрозуміли, що це, як би мовити, не так, ну, більше додавлено художніх якихось засобів для того, аби вийшов такий твір. Власне, ця вистава «Я йду Христе» насамперед наголошую глядачу, що ці вистави піднімаються, якщо ви читаєте надпис «Я йду Христе», значить це щось церковне, обов'язково має бути, служба Божа пройде там, чи ще щось, чи ще щось. Це я вас можу заперечити в тому, що це не так. В цій виставі піднімаємо питання про вибір людини, яким шляхом людині треба йти, який шлях вона собі обирає в житті. Бо це дуже важливо не помилитися в житті, обираючи свій шлях. Бо потім проходять роки, і людина старша стає старша, а потім каже: «Боже, чому я не пішов тим шляхом? Це ж не мій шлях». Оце ми піднімаємо саме то питання, де, власне, щоб людина не помилилась. Ми піднімаємо питання це відносин, любові, спілкування, тону спілкування сина з матір'ю. Які взаємовідносини треба будувати зі своєю родиною. Наскільки треба тепло, навіть якщо ти не сприймаєш те, що тобі кажуть батьки, то як ти відповідаєш на це несприйняття? Як ти ведеш себе в цьому існуванні з сім'єю? От, власне, це, ну, для мене особисто, для мене, як для виконавця ролі Андрея Шептицького, це моя певна сповідь. Це я, прем'єра була, я вже казав журналістам, я в цій виставі просто сповідаюся як людина. Мені бракувало в житті от таких речей, які ми піднімаємо тут на сцені в театрі. Мені особисто, Володимиру Губанову. І мені дуже хотілося хоч на йоту доторкнутися як актору от до таких історій, до таких справжніх. І я думаю, що кожній людині цього хочеться. Навіть, може, не одразу все виходить, але це піднімається, це духовний внутрішній стан людини. Куди треба рости, до чого треба йти, і не забувати, що вибір дається, і треба ним вірно скористатися, цим вибором. Так. Не пройти повз листочок, це може бути твій вибір, а ти пройшов, навіть не побачив. Ми якось були з Лідією на фестивалі в Любліні, а мешкали ми, є такий театр Станєвського в Гардженіцях. І, власне, там якби актори живуть просто, якби у них така комуна, вони живуть в селі. Цей театр знає весь світ. Вони шалено дорогі як колектив. До них людей привозять, коли вони тільки приїздять до Польщі на свою базу, на свою якби комуну так звану, то людей з всього світу, хто прилітає до Варшави, їх з літака забирають і привозять все село. Там автобуси ціли завозять, аби подивитися, як люди працюють. Так ось пан Станєвський, коли і там, якби вони робили одне дійство, виставу, яка йшла протягом там 4-5 годин в ніч, і там треба від одної локації прийти на другу локацію через лісок такі. І от актори працюють там з факелами, супроводжують нас і кажуть: друзі мої, от чому ви просто йдете за мною? Та зупиніться, подивіться під ноги. Подивіться, які гарні листочки. А дивіться, які дерева довкола нас. Ви колись бачили? Звертали увагу, які дерева. От дивіться, там от бачите на дереві? Там якась ковбаса висить, ви бачите? Якась плящина, ви ж, напевно, змерзли. Люди як зупиняються, глядачі. Каже, може, хтось є тут фізично підкований, може, з нам це дістане то все. Якийсь там американець, дійсно, йому перекладають, лізе на то дерево, знімає ту ковбасу, дістає ту пляшку якоїсь там, я знаю, там, чогось спиртного. І каже, давайте, друзі, на всіх нас, всіх глядачів поділимо цю ковбасу і от по такій мензюрці там щось собі це вип'ємо того всього. Просто треба дивитися, треба помічати, бо ми на сьогодні настільки всі в комп'ютерах, в іграх, в інтернеті, ми не бачимо вже один одного, ми перестали спілкуватися як живі люди, ми боїмося людям в очі подивитися. От, власне, цю тему піднімається ця тема розмови. Ми не листуємося вже, ми не пишемо на листівках якісь, ми не пишемо листи, ми просто смс, меседж, все. А є люди, які писали від руки, вони вкладали душу, вони вкладали якусь енергію свою. І, відповідно, чому краще читати справжню книжку, ніж електронну?
Розумієте? Я завжди, мені от, ну, просто на відчуття, на дотик, на запах, оце кожну сторінку, і от такі речі. Розумієте, оце це духовне. Не говориться про службу Божу, говориться про духовний світ нас, людей. До чого нам треба йти? Тоді, напевно, буде краще кожному з нас і в світі взагалі. Дякую. До речі, чи давно ця вистава була, прем'єра цієї вистави? Чи вона давня, чи ось ще не зовсім? Пам'ятаю, вистава відбулася у 2004 році. Це були дуже такі не кращі часи, це перед Помаранчевою революцією. Так. І ми, прем'єра відбулася в центрі Леся Курбаса у Києві. Ось були присутні дуже поважні люди, зокрема Сверстюк, пані Михайлина Коцюбинська, пані Атена Пашко. Це, до речі, пані Атена Пашко – це дружина В'ячеслава Чорновола і мама нашої Ірини Вовицької. І пам'ятаю, що пан Сверстюк говорив після вистави, каже, там так якось темно. А я тут побачив таке цвітіння облич, таку духовність, і вона вселяє віру. І це такий, я вам кажу, дуже вдячний. Ви мені до певної міри вселили надію, що не так безнадійно. Ви, можливо, знаєте, це були дуже тяжкі, темні часи перед Помаранчевою революцією. Тоді це було так. Така атмосфера була тяжка. Боже, перечуття було. І це, власне, тоді вийшла наша вистава. Ми якраз зіграли, було свято віри, надії, любові якраз в цей час. І центр Курбаса знаходиться напроти Софії Київської. І це таке святе місце. І, до речі, нашим прихильником є також пані Оксана Забушко. Вона теж була присутня на цій прем'єрі. Так що ми дуже цінуємо цією виставою. Ви її зможете побачити завтра. І ми вас запрошуємо. О 15-й годині в Ляльковому театрі. Так. Всіх запрошуємо, кого зацікавила ця вистава. Я думаю, що після такої розповіді зацікавила, я думаю, що навіть дуже. На жаль, часу у нас лишається зовсім трохи, але є ще таке питання, яке, зокрема, з Володимиром Губановим я б хотів би обговорити. У нас буквально лишається 2-3 хвилини, але ми так проанонсуємо. Ви зіграли роль в фільмі «Червоний без лінії фронту». Це продовження фільму «Червоний». Цей фільм уже зовсім скоро вже має стартувати в кінопрокаті. Ну і ми не могли ось так проанонсувати. Тобто таким чином, це навіть таке не питання, знаєте, таке більш такий анонс, тому що підтримувати українське кіно, тим паче українське кіно, яке зараз виходить за українською літературою. І, зокрема, Андрій Кокотюха, автор роману «Червоний», він буде також присутній в нашому місті, він також приїде на фестиваль «Книговир», який відбувається, книжковий. Він також буде говорити і про цей фільм. Далі він ще поїде в Помічну, де будуть презентувати і фільм, і «Червоний», і де будуть презентувати і трейлер. Тобто ось так проанонсую для наших глядачів та для наших слухачів, що пан Володимир Губанов, він також є в цьому фільмі, він зіграв, тому прийдіть на виставу, подивіться виставу і обов'язково сходіть на фільм. Дякую вам, дякую, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, що ми знаходимося в театрі Кропивницького, ми говоримо про 50-й ювілейний фестиваль «Вересневі самоцвіти», який стартував з 23-го і триватиме по 27 вересня. Цього року фестиваль трохи оновлюється, проте залишається тим самим традиційним фестивалем, одним із таких найбільших подій нашого міста, ну і, зокрема, всієї України однією з найбільших театральних подій. Цього року вистави відбуваються на 6 локаціях: Хутір Надія, Ковалівський парк, Театральна площа, Філармонія, Театр Ляльок та Театр Кропивницького. Ми сьогодні говорили з Володимиром Губановим, актором, заслуженим артистом України, та Лідією Данильчук, акторкою, заслуженою артисткою України. Ще раз вам дякую, що завітали до нас. В ефірі була програма «Радіо День». Я Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».